Прогноз погоди на понеділок, 11 вересня. Схід сонця 6 година 23 хвилини, захід 19 година 13 хвилин. Місяць у Тельці, 22 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 5,3 – в Миколаєві був зафіксований у 1968 році, а найвищий – плюс 31,9 – у 1986. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 38%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день плюс 29 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 19 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 31 градус.